Юрія Одарченка. В намитовому містечку. І майорів там для того, щоб передати його людям, які будуть знаходитися під Качанівською колонією. Крім того, крім того, шановні друзі, ми привезли один з бойових наметів, в якому народні депутати приймають те, що відбувається в Харкові, ну абсолютно ганебно. І ну я не знаю, яким чином, як можуть судді приймати рішення з таким формулюванням. Згідно нашої конституції, ми маємо право всі, як громадяни України, не тільки народні депутати, збиратися в будь-якому місці, і про це ми мусимо тільки повідомити владу. Якщо в Києві там обмежували рух людей, мотивуючи, що потрібно поставити ялинку якусь, чи потрібно готуватися до свят, то у вас тут ну набагато тут воно брутальніше виявляється. Потрібно до Євро 2012 перед колонією готувати тут дорогу, і цим обмежили рух людей. Рішення суду, подивіться, судді навіть сьогодні не вдумуються в те, щоб рішення суду було ну якимось чином кваліфіковано виписано. Що таке заборонити людям зібратися? Неможливо. Що таке визначення напроти Качанівської колонії? Напроти до якого місця? До центру міста, це чи в 10 до Києва напроти колонії, чи 10 метрів напроти колонії? Ми зараз маємо, навіть не дивлячись на це рішення суду, право проводити зустріч з народним депутатом. Я є народним депутатом, і тому люди тут можуть спокійно законно знаходитися біля тюрми. Я хочу підкреслити, всі розуміють, що Тимошенко знаходиться тут абсолютно внаслідок такої політичної розправи. Янукович розуміє, що економічно в нього нічого не виходить. Не може він організувати роботу держави, і тому він зараз намагається застабілізувати себе у владі шляхом знищення опозиціонерів не тільки в партійних органах, не тільки лідерів опозиції, а й простих людей. Ви бачите, що відбувається з чорнобильцями і з іншими людьми, які протестують. Але в нього це не вийде. Скажіть, будь ласка, чи відомо? Це зустріч з народним депутатом України, так? Так. Ви це скажіть. Зараз проводиться зустріч з народним депутатом України Одарченка Юрієм Віталійовичем, яке не забороняє навіть це ганебне рішення Харківського суду. Воно незаконне, це рішення, але навіть воно не обмежує зустрічі з народним депутатом. Ви будете сьогодні і завтра? Ми будемо знаходитися тут сьогодні, якщо потрібно, будемо знаходитися завтра. Будемо приймати всіх людей, які мають тут претензії сьогодні до влади, до цієї установи, вислуховувати їх і реагувати на них згідно чинного законодавства України. Ще один автобус? Ні, поки що один. Один плюс один вже прикривала вам дорогу. Доїхали ми спокійно. Скажіть, будь ласка, чи відомо, як пройшла зустріч Юлії Тимошенко з донькою? Чи вдалося їм побачитися? Я їхав в автобусі разом з людьми, не маю інформації. Знаю тільки те, що суд, верніше, зараз установа обмежила кількість побачень дочки з Юлією Володимирівною, що взагалі є дивним, тому що вона виступає не тільки як дочка, вона є захисником. А захисник, згідно нашого законодавства, має право на необмежений час спілкування. Це прописано, коли людина знаходиться в колонії. Але влада намагається і таким чином психологічно тиснути на Тимошенко для того, щоб її не тільки фізично намагатися зламати, а й психологічно. А представтеся, будь ласка. Одарченко Юрій Віталійович, народний депутат. Юрій Віталійович, скажіть, а зачем для встречи з народним депутатом бойові намети, як ви сказали? Це, кому об'явлена війна, це намет, і що це значить? В якому народні депутати в непростих умовах Печерського суду проводили прийом громадян. Бойовий – це назва умовна, тому що зараз влада воює з простими громадянами. І тому в тих непростих умовах ці намети стояли, в них заходили люди, народні депутати реагували на прохання і на претензії людей.
Це не значить бойовий, що там знаходиться кулемет. Поки що люди приїхали сюди без зброї і без кулеметів, а тільки народні депутати будуть їх вислухати. Спасибо. Спасибо большое. Він безумовно визнає її незаконною і вирок визнає незаконною. Скажіть, будь ласка, де буде проводитись прийом? Так а не було ж апеляції Верховного суду. І ця справа, рішення суду по правам людини, повертається в Верховний суд України, який мусить розглянути справу по суті. Тобто там надалі буде по суті реакція всього світу, закріплена судом, що це незаконно, але якщо Верховний суд. Ну, свалы, наверное.